Всі хочуть посадок, всі хочуть точних затримань, хочуть, щоб були вироки на тривалі роки. На місце тих, хто був затриманий, приходять нові, і ці схеми продовжують діяти. В результаті роботи НАЗК в Циркунах не будуть будувати школи? Ми передали наш сигнал. Найбільш корупційно ризикованою не тільки для Хмельниччини, до речі, для всієї України, є сфера публічних закупівель і публічних послуг. Про ВЛК, про ТЦК. НАЗК – це не тільки орган, який запобігає, це орган, який вміє суттєво карати. Не пропустивши одну з норм, яка містить корупційні ризики, ми запобігаємо появі сотень кримінальних проваджень. Заступник голови НАЗК Сергій Гупяк із нами на Суспільному. Вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, пропоную нашу розмову про запобігання корупції зосередити от на питаннях регіонального характеру. Так. Добре? Власне, не так давно і ви працювали в регіонах недалеких, у Вінниці, у Хмельницькому, там в прокуратурі, в ДБР. Так. Як той попередній досвід позначився на вашій роботі теперішній? Бо ж там ви боролись із корупцією, а тут маєте запобігати. Боротьба з корупцією, чи то розслідування кейсів, пов'язаних з корупцією, чи то здійснення процесуального керівництва в тих чи інших провадженнях, для мене було буденною роботою і займало великий відсоток безпосередньо того, чим я займаюся або займалися мої підлеглі. В цілому, можна сказати, що це дало мені великий досвід розуміння того, що явище корупції, воно має певні причини, так? І чому трапляються ті чи інші злочини. Підставами для цього є насправді досить багато, їх є. І це не тільки в першу чергу це бажання незаконно збагатитись. Це і такі обставини, як прогалини в законодавстві, які дають можливості налагоджувати ті чи інші схеми, або легко спокуситись. Це ж також доступ до значної частини коштів, активів. Насправді, бажання вчинити такі проступки в людей було часто пов'язано з, скажімо, з певними обставинами, які склалися в їхньому житті, там низьким економічним становищем, тому подібне. Все це різні фактори, які сприяють явищу корупційному. Ну, ясно, що на ті чинники або обставини особисті ви не можете вплинути, але от на прогалини в законодавстві тепер, будучи уже в агентстві з питань запобігання корупції, ви, напевно, можете впливати. З чого починаєте чи на чому плануєте сконцентруватися? Я, можливо, трошки додам до того свого попереднього теми, те, що і ще який висновок я зробив той, він взаємопов'язаний з моєю наступною відповіддю, з тим, що насправді невідворотність покарання – це не панацея для запобігання корупції. Далеко не панацея. І в чому це пов'язано? З тим, що дійсно, хоча в суспільстві існує запит на невідворотність покарання в першу чергу. Всі хочуть посадок, всі хочуть точних затримань, хочуть, щоб були вироки на тривалі роки і тому подібне. Але я побачив того, що насправді на місце тих, хто був затриманий, приходять нові, і ці схеми продовжують діяти. Тому, насправді, притягнення до відповідальності – це лише маленький елемент у запобіганні корупції. Тому я зрозумів, що потрібно йти вище і йти в процеси боротьби з корупцією, йти через глобальні принципи. І Національне агентство є саме цим органом, який може протидіяти, може запобігати корупції. Про що йде мова? Про те, що насправді інструментів у Національного агентства для запобігання є досить багато. І ці напрямки безпосередньо ті, якими я займаюся. Наприклад, візьмемо нашу сферу життя, сферу відновлення країни, яка для нас зараз досить актуальна. Національне агентство, воно має можливості вивчити цю сферу і вивчити ті корупційні ризики, які є в цій сфері. У нас є продукт, він називається аналітичне дослідження, наприклад, які існують, можуть бути ризики в сфері відбудови. Ну, перший ризик. Чи правильно буде обрано об'єкти, які підлягають відбудові? Тут є зловживання,
Декому хочеться, щоб ці об'єкти на місцевому рівні були ті, які близькі для них. Наприклад, для їхнього політичного майбутнього, або ж для того, що вони розуміють, що саме на ці об'єкти зайдуть ті фірми, які можуть це проводити. Ми ж говоримо, як уникнути, як зробити так, щоб вибори цих об'єктів були прозорими, були залученням громадськості, які для цього є механізми. Далі ми йдемо, приходимо на етап того, що як буде визначатись вартість ремонту, реконструкції, будівництва цих об'єктів. Там також є купа ризиків. На кожному з етапів Національне агентство проводить аналіз. І цей аналіз потім стає нашим продуктом, це відповідне дослідження. Подальшому це дослідження, воно надсилається і ним користуються всі органи. Міністерства, органи на місцях, правоохоронні органи, громадськість і інші, хто вболіває дійсно за ту чи іншу сферу. І потім ми отримуємо зворотній зв'язок і сигнали, що дійсно тут от ці ризики підтверджуються. Тут в цій ситуації потрібно покращити ще щось. На якому етапі ви починаєте цей аналіз? Ми починаємо аналіз в залежності від того, на які зі сфер є найбільш, на нашу думку, корупційно ризиковими. От якщо про відновлення говоримо, от на якому етапі? Це коли вже проєкт розроблений чи якось на випередження? Це можуть бути різні етапи. Це може бути етап, наприклад, ми бачимо, що в суспільстві є виклик на це, є сигнали, є кримінальні провадження, суспільство про це говорить, ми беремо цю сферу опрацювання. Є інший приклад. Наприклад, є постанова про пілотна постанова про 6 громад, в яких уряд у 2024-2025 році запланував провести відновлення об'єктів, які там постраждали. Ми провели вже після того, як ця постанова була впроваджена, ми провели свій аналіз і теж подивилися, які ризики є на практиці конкретної реалізації. Більше того, я вам скажу, що нещодавно до нас надійшла пропозиція на вивчення від міністерства щодо внесення змін до цієї постанови. І ми виявили декілька дійсно корупційно ризикованих норм. На підставі нашого дослідження ми вже розуміли, мали аргументацію, як переконати міністерство, що ці норми мають бути змінені. І дійсно ми отримали норми, які відповідали нашим вимогам і мінімізували ризик. І ви ж говорите не про якісь теоретичні речі. Те, що ви описуєте, це ж конкретні громади були, конкретні проєкти. Так. Наприклад, у нас є населений пункт Циркуни. Це Харківська область. Він досить близький до лінії зіткнень. І там між об'єктів житлових будинків потрапили дві школи в об'єкти відновлення, в об'єкти відбудови. Логічне питання, чому в населеному пункті, яке майже з якого виїхали діти, чому в населеному пункті, яке має високий степень ризику того, що можуть бойові зіткнення наблизитись до цього населеного пункту, або можуть бути різні прильоти, чому там були вибрані об'єкти школи. І ми виявили, що це сталося тим, що тому що недосконалий механізм вибору. Немає залучення громадськості. При обговоренні деякі органи місцевого самоврядування створили комісії, деякі не створили, деякі просто в усному порядку узгодили, що от ті об'єкти, цей об'єкт, той об'єкт, і все. Ми ж пропонуємо чіткий механізм мінімізації цих ризиків. Ми пропонуємо, щоб об'єкти для відновлення відбиралися за критеріями, наприклад, життєвої необхідності. Ну, в результаті роботи НАЗК в Циркунах не будуть будувати школи? Я думаю, що, як вам пояснити, процес безпосередньо запущений, на нього виділені кошти і програма діє. Вона діє до кінця 2025 року. Ми втрутились в ці процеси безпосередньо, коли вже були визначені ці об'єкти, коли вони були профінансовані, коли були розроблені проекти. Ми передали наш сигнал відповідні міністерства профільні, ми передали наш сигнал громадськості, тому
те, що було в наших силах, в наших повноваженнях, ми зробили. Чи буде відповідні зупинка, чи буде там все ж таки продовження будівництва цих шкіл, і буде нормальна аргументація, діалог, чому це відбувається, це вже поза межами кола наших повноважень. Ну, це буде залежати від того, як співпрацюють і інші антикорупційні органи, і інші служби. Так, правильно. А скажіть, ви про відновлення розказали, а на які ще галузі от в регіонах на ЗК звертає особливу увагу? Ми також спілкувалися безпосередньо з очільниками влади, обласною радою, адміністрацією, міським головою. Ми спілкувалися також з громадськими активістами, з медіа спілкувалися, і всі одноголосно, і всі сходяться в єдиній думці, що найбільш критичною і корупційно ризикованою не тільки для Хмельниччини, до речі, а для всієї України, є сфера публічних закупівель і публічних послуг. Це сфера діяльності комунальних підприємств, державних підприємств і ті ризики, які там існують. Далі це йде лісова галузь, сфера земельних відносин і сфера забудови, будівництва. Тобто сьогодні ми визначили такі ключові сфери. Але також ми не оминули і сфери, які сьогодні є також досить важливими. Це і діяльність лікарських комісій, діяльність щодо бронювання, відстрочок і тому подібне, що теж досить є актуальним і досить важливим. Можливість зловживань і можливість механізмів, які є. Також у Національного агентства, насправді ж, це дослідження в тих чи інших сферах, наявне в сфері діяльності лікарських комісій. І взаємопов'язаним з цим питанням перетину чоловіками кордону. Тобто ми провели комплексний аналіз, у нас є рекомендації, у нас є розуміння, які ризики корупційні там є в цих сферах. Зараз це питання актуалізовано. Активізовано на рівні держави питання перетину кордону. Я думаю, ви розумієте, в зв'язку з чим це відбувається. Нещодавний, скажімо так, втеча одного з фігурантів кримінальних проваджень, одного, другого, ставить питання про законність і ризики в цій сфері теж на високе місце. Так, то фігуранти на регіональному рівні. Повернемось все ж таки до регіонального. Ви перерахували галузі і немає серед них, не назвали ви освіти, тим не менше з освітянами, з керівниками і вишів, і шкіл ви сьогодні зустрічалися. Це з чим було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що ми бачимо, що сфера запобігання корупції, вона має багато, зараз таке модне слово, стейкхолдерів. Тобто ті, хто це вболівають, і ті, хто до цього причетний. І процес запобігання, він насправді охоплює все суспільство, ну, на мій погляд. Це медіа, громадськість, це правоохоронні органи, це органи влади, це національне агентство, це міжнародні партнери, громадські їхні організації, проекти. Тобто вболівальників є насправді досить-досить багато. Але що можна точно сказати, що дослідження показують, що кожне нове покоління в Україні, воно менш сприятливе до корупції. Різні чинники на це насправді впливають, але в НАЗК є теж свої механізми, як на це вплинути. Насправді, на рівні звичайних шкільних програм є інструменти, є вправи, як впровадити, як, скажімо так, щоб на підсвідомому рівні у дитини відклалося те, що корупція – це погано. На рівні банальних математичних задач, на рівні там якихось прикладів творів, історій і тому інше. І сьогодні з освітянами мова була про це саме, про те, що ми маємо певні інструменти, маємо проекти. В деяких регіонах ми їх більш активно впроваджуємо, в деяких менш активно впроваджуємо. Але наш посил – те, що ми виховуємо доброчесність з дитинства. А наскільки ці проекти ефективні, ви вже аналізували? В тих регіонах, де впроваджуєте? Ну, насправді, ефективність цих проєктів довгостроково? Довгостроково. Це довгий шлях запобігання корупції. І, звичайно, коли наші підлітки або наші діти виростуть, тоді ми реально побачимо, чи ефективно це, чи не ефективно. Всюди елемент доброчесності буде елементом прийняття на роботу. І елементом того, що як буде складатись робота? Тобто
порушення доброчесності, насправді, в багатьох випадках, особливо за кордоном, є маркером для того, що той чи інший спеціаліст, насправді, який би він не був би там розумним, він може бути своєю недоброчесністю, він може перекреслити все. І також це був ще один меседж для молоді сьогодні. Ці діти, які мають вирости, ми сподіваємось, доброчесними, зростають, на превеликий жаль, у воєнний час. Ви згадали і про ВЛК, про ТЦК. Особливо хотілося б почути, що НАЗК уже робить в цей час. Що виявляєте? Чому запобігаєте? Не буду повторюватись тому, що запобігаємо, ми вивчаємо ту чи іншу сферу, ми вивчаємо сферу лікарських комісій. Мені просто хочеться конкретні якісь ситуації почути. Ми долучаємося також до активно, що НАЗК – це не тільки орган, який запобігає, це орган, який вміє суттєво карати, скажімо так, суттєво притягувати до відповідальності або ж допомагати. Власними силами може це робити НАЗК? Я думала, що це вже якщо питання стоїть про недекларування або ж внесення недостовірних відомостей в декларацію до певного рівня, це питання адміністративної відповідальності про правопорушення, пов'язані з корупцією. І це питання дійсно НАЗК. І це питання перевірки таких фактів, дійсно, Національне агентство і можливості складання протоколів на таких осіб в нас є. Якщо ж людина незаконно збагатилася, і в неї статків настільки більше, що вона збільшує цей поріг, перевищує цей поріг адміністративної відповідальності, ми тут є партнерами Національного агентства боротьби з корупцією, ми тут є партнерами спеціальної антикорупційної прокуратури, бюро розслідувань і інших. В чому це наше полягає партнерство? В тому, що ми теж вивчаємо, моніторимо спосіб життя тої чи іншої особи. На підставі моніторингу, повної перевірки декларації, ми теж можемо виявляти статки людини, статки у її родичів, можемо виявляти необґрунтовані активи, кошти за кордоном, ми моніторимо банківську сферу, в нас є багато, хто з нами співпрацює, можливості запитів. І наша ця інтегрована інформація є підставою або для реєстрації нових кримінальних проваджень і притягнення осіб, або ж для допомоги при розслідуванні вже розпочатих кримінальних проваджень. І таких кейсів, насправді, є досить-досить багато. Як приклад, просто, знову ж таки, не в межах Хмельницького регіону, але всі ви знаєте про Одеського воєнкома. А крім всім відомого Одеського воєнкома, чи в інших областях є ситуації, от пов'язані з ВЛК, з ТЦК, ну, з їх очільниками чи представниками? Звичайно, що є. Я утримуюсь від названня прізвищ, утримуюсь від названня. От вчора ми отримали результат стягнення необґрунтованих активів у вигляді квартири теж одного з очільників ТЦК регіону. Потім проведена маса таких самих досліджень, моніторинг способу життя, є ряд кримінальних проваджень, є підозрювані, є притягнуті до відповідальності. Тобто, насправді, ці факти є досить розповсюдженими. І що ми зробимо? Як тільки, щоб невпинно не зменшувати умови, в яких це може відбуватись, або ж притягувати до відповідальності, які це вже вчинили. Тобто іншого шляху в нас немає. От минає рік, відколи НАЗК запровадив портал повідомлень викривачів. Наскільки цей інструмент ефективний, чи аналізували вже? Так, взагалі сама інституція викривачів є досить ефективною, але, на мій погляд, ще недостатньо розвинутою. Якщо безпосередньо говорити про портал викривачів, це досить є важливим елементом для того, щоб викривач отримав найбільшу можливість для захисту своїх прав. Зараз поясню, чому. Тому що по закону захистити найбільше викривача, надати йому ті гарантії, юридичну допомогу, здійснити його супровід від моменту заяви до реального результату має саме НАЗК. Але органи, різні органи на регіональних рівнях, органи місцевого самоврядування, вони ще недостатньо впровадили цей портал викривачів. Наскільки мені відомо, жодне з комунальних підприємств Хмельницького і області не підключене до цього порталу. Якщо я не помиляюсь, то так. А от чим це може бути пов'язано і як в інших областях? Наскільки активно підключені саме комунальні підприємства? Насправді, портал запущений 6 вересня 2023 року.
кількість органів місцевого самоврядування, державної влади, їх є велика кількість комунальних підприємств, державних підприємств є велика кількість. Цей процес іде поступово. Ми ж намагаємося його впроваджувати якомога ефективно. І дійсно, що певна кількість стоїть в черзі, а певна кількість недостатньо активними. Щодо казати щодо Хмельниччини, то можна сказати, що тут десь середній варіант. Тобто ініціативу проявили центральні органи, тобто максимально проявили ініціативу, подали свої заявки до підключення. На нижчому рівні до комунальних підприємств руки ще не дійшли. Антикорупційні уповноважені. Наскільки, як ви вважаєте, вони відповідають і виконують задачі, які на них покладені? Навіть я, пропрацювавши нетривалий час в національному агентстві і працюючи в інших органах, помітив те, що це на даний час це досить формально виконана вимога закону. Ми хочемо змін, ми хочемо спеціалізації, незалежності уповноважених і їхньої ініціативності. Що треба, щоб так було? Що у ваших силах змінити? Що в наших силах змінити? Ну, в наших силах змінити є можливості впливу на процеси їхніх обрання і на процеси їхнього виховання, так скажемо. Тобто ми зараз будемо посилювати, в нас в Національному агентстві відбуваються структурні зміни по сферальному принципу. Сфера місцевого самоврядування в нас буде, сфера органів влади на місцевому рівні. І ми будемо створювати умови, коли комунікація з національним агентством і з його працівниками буде досить тісна. На деклараціях хотілося б ще теж зупинитись. До речі, скільки декларацій на рік в середньому подається, заповнюється? Якщо я не помиляюся, то до 700 тисяч осіб. І зараз ви ж розумієте, що це число подвоїлося в зв'язку з тим, що був період, коли не було їх подачі. Тепер відновлена їхня подача. І розумієте, що на національне агентство лягає досить великий об'єм. От я тому про кількість і запитала, бо мені взагалі цікаво, чи аналізуючи декларації, агентство взагалі може дістатися до декларантів на місцевому рівні, до органів місцевого самоврядування? Так, зараз впроваджуються певні зміни. Якщо раніше категорія декларацій, до яких звертало увагу національне агентство, прив'язувалось до певної категорії посад. Тобто, це верхівка, це топ. Тепер же в Національному агентстві впроваджена система арифметичного логічного відбору ризиковості декларації. І завдяки цим маркерам потрапити до такого відбору може державний службовець будь-якого рівня в поле зору Національного агентства. І зараз ця практика напрацьовується. Ми побачимо, я думаю, згодом її результати, але я вже розумію і бачу, що вона більш ефективніша і більш краща для того, щоб виявити порушення на ланці на місцевому рівні. А взагалі про які терміни ми можемо говорити, що реально аналіз декларації дістанеться цього місцевого рівня? Ні, ці процеси є не спинними. Тобто ці процеси вже запущеними. Тобто, почергово. А результати, коли ми зможемо побачити? Орієнтовно хоча б. Результати, це потрібно, я думаю, провести певне дослідження, щоб відповісти на це питання. Цей аналіз, він взагалі як здійснюється? Це якось вручну робиться, один фахівець це робить, аналітик? Чи це якісь є спеціальні програми? Звичайно, що Національне агентство застосовує програми, цифровізацію максимальну, тобто дійсно багато що обирається логічним, арифметичним шляхом, але в тому числі, звичайно, що люди безпосередньо є підрозділи, які аналізують це все, безпосередньо люди, які працюють в напрямку там подання декларації, повноти їхнього наповненого, моніторингу способу життя, вони теж проводять свій безпосередній аналіз в певному ручному режимі, тобто це все теж інтегровані моменти. В нас є також можливості використовувати і міжнародних експертів. Керівництво НАЗК подає декларації? Звичайно. А хто їх аналізує? Я так розумію, що в нас є спеціальні підрозділи.
Тобто воно така структура? Внутрішнє, так. Ага. Тобто це не зовні хтось? Ні, це не зовні. А можливо, ви пригадаєте якісь ситуації, пов'язані, знову ж таки, з чиновниками, там, з керівниками місцевого рівня, що проаналізувавши декларації і невідповідність чогось одного іншому, ви були от вражені? Ну, звичайно, гучні приклади і так всі розуміють. Сьогодні ми отримали декілька сигналів про керівників місцевого рівня. І тут на Хмельниччині? Так, тут на Хмельниччині ми отримали декілька сигналів від громадськості. Дійсно, сигналів, на які необхідно звернути увагу. На мій погляд, якщо громадськість це ініціює перед нами, ми дійсно проведемо моніторинг і співставлені декларації. Я не хочу зараз називати конкретні прізвища, не хочу називати безпосередньо осіб і безпосередньо ситуації, які ми почули. Чому? Тому що є така поняття, як презумпція невинуватості. І наперед створення у суспільства, наприклад, особливо від особи, яка займає відповідальне становище, думки щодо того чи іншого службовця, є неправильним. Воно є неправильним з точки зору етики чиновника, і воно є неправильним з точки зору практики Європейського суду. Ну, про сьогоднішні сигнали зрозуміло, так? А можливо, ну, раніше, впродовж якогось певного періоду було щось подібне, бо цікаво, ну, реально, можливо, щось вразило. Таке вдалося накопати на місцевому рівні, що відпочиває столиця? Скажімо так, є ж, ви також розумієте, що на місцевому рівні є певні особи, які, ну, між собою причетні. Можливо, ви зрозумієте, про що йде мова, які потім були викриті в гучних скандалах, ну, в гучних провадженнях, точніше, в сфері відновлення об'єктів і спроб отримати можливість заходу своїх фірм на ці об'єкти. Ви ж, мабуть, розумієте, да? Про що йде мова. Але ви не хочете озвучувати, бо ці справи ще не доведені до... Звичайно, в цих справах ще немає рішення суду, тому цього не потрібно робити. Якщо брати просто приклади, які досить-досить розповсюдженими є, які можуть бути на території області, які вже є в судах, розглядаються протоколи щодо цього. Так це ситуація, пов'язана з конфліктами інтересів. Тобто... Пригадала Старокостянтинівського, Кам'янець-Подільського голів. Ви якраз про це хотіли сказати? Можливо, про це, але я про це не називав. Безпосередньо це сказали ви. Так. Тобто надання привілегій близьким особам, призначення близьких осіб до... на керівні посади в комунальні підприємстві, або ж надання переваг службовими особами тим підприємствам, в яких раніше вони працювали, які надають послуги, або з якими вони афілійовані. Може, в яких працюють їхні дружини або бенефіціарами, яких є родичі. Тобто, насправді, таких ситуацій є досить багато, і є складені протоколи. І... Ну, ця справа вже була в відкритому доступі, теж ви говорите про дружину, Старокостянтинівський міський голова, але там суд скасував припис нацагентства. Це десь не допрацювали на якомусь етапі? Нацагентстві маю на увазі. Трохи важко відповісти на це питання, тому що безпосередньо самі обставини справи, детально рішення суду, детально з яких підстав відбулося це скасування, мною не вивчалося. Тут можуть бути лише мої припущення. Це може бути і пов'язано з тим, що недосконалість нашого законодавства, яка дає можливість суду дискретно відноситись до прийняття рішення, тобто як в сторону особи, щодо на якої складено, наприклад, так і в сторону особи, яка склала протокол. Є в законодавстві дійсно на даний час прогалини, тобто є статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, які навіть ще немає про них практики, і немає належного розуміння, якою має бути ця практика, якою мають бути ці протоколи. Для прикладу, це, наприклад, притягне до відповідальності за невжиття заходів щодо протидії корупції. Є така стаття в Кодексі про адміністративні правопорушення. Яка це має бути сфера безпосередньо? Які це мають бути приклади? Ну, ще досить важко сказати. От в регіонах для жителів
областей, там маленьких, великих населених пунктів, що може бути маркером того, показником того, що НАЗК працює ефективно? Насправді наша робота є найменш, скажімо так, практично назовні помітною для людей. Вона глобальна, вона всеохоплююча, але, на жаль, вона для пересічного громадянина є малопомітною. Про що йде мова, так? Наприклад, змінивши або не пропустивши одну з норм, яка містить корупційні ризики, ми запобігаємо появі сотень кримінальних проваджень. Ну, для прикладу, там сфера державних закупівель. Ми не даємо можливості афілійованим фірмам або близьким фірмам завдяки спеціальній процедурі ProZorro, залучення громадськості, пропустити норму, в якій цих процедур не буде. Так? Фактично ми бачимо те, що втратили можливість нечесні на руку люди завести свої фірми і розкрасти бюджет. Люди не побачили сотень реєстрацій кримінальних проваджень, десятків притягнутих до відповідальності, публічних судових засідань і тому подібне. Люди не побачили. А результат непропуску однієї норми НАЗК запобіг тому, що люди цього не побачили. І от як донести до суспільства, щоб воно відчуло це? Мабуть, що коли стане менше кримінальних проваджень не із-за того, що ми стали менше виявляти, а їх стало менше із-за того, що ми зменшили ризики, які давали би можливість людям вчиняти ці правопорушення. Коли ми виховали покоління і виховали суспільство в духові доброчесності, в духові викривання, коли будуть люди, не боючись відкрито звертатися з викриттям корупції, так, і розуміти, що вони можуть бути захищеними, і що вони мають гарантії, і вони не втратять роботи за цього, вони не будуть переведеними, пониженими, отримують дисциплінарні стягнення, пониження в заробітній платі і тому подібне. Коли реально буде збільшення таких речей і зменшення речей впливу на цих людей, тоді от реально це буде маркером для суспільства. І, скажімо так, це ж не проти запобігання корупції, це взаємопов'язані процеси із інвестуванням в країну, із процесами євроінтеграції. Якщо до нас прийдуть велика кількість інвестицій, якщо ми потрапимо до Європейського Союзу, я хочу, щоб всі розуміли, що в цьому також буде частинка і, можливо, не маленька, а велика заслуга Національного агентства з запобігання корупції.